Інсталяція піраміди, пошта просто неба, перша автобусна екскурсія та живі скульптури. Наступного тижня у Хмельницькому стартує туристичний сезон. Офіційне відкриття заплановане на 28 квітня. У цей день на хмельничан та гостей міста чекає багато цікавого. Родзинкою цьогорічного турсезону є те, що пам'ятки культури у Хмельницькому кодуватимуть. До прикладу, таблички з написом «Історична спадщина міста» та QR-кодом встановлять на соборі Різдва Пресвятої Богородиці, реальному училищі та клубі промислової кооперації. На початок заплановано 15 об'єктів, згодом ще сотня. Таблички з QR-кодами із написом «Історична пам'ять міста Хмельницького» – це є програмна така штука, передбачена програмою «50 кроків, які змінять наше місто». І, власне, ми в цьому році на відкриття туристичного сезону відкриємо такі перші таблички, їх буде 15. Проект, говорить, старовинні будівлі представлять саме на відкриття туристичного сезону. Відтак, перша табличка з написом «Історична спадщина міста» та QR-кодом з'явиться на дитячій музичній школі номер 1. Виявляється, колись тут був перший у Хмельницькому кінотеатр «Модерн». І таких споруд, що мають особливу історичну цінність, у місті багато. Тому, аби кожен турист та мешканець міста зміг побачити їх, встановлюють таблички, а QR-код, аби дізнатися детальну інформацію за допомогою смартфону. Ми хочемо, аби це місто про це місто наші туристи і наші гості дізналися більше. То коли буде просто табличка, де буде напис, що це пам'ятка історії чи архітектури, це одне. А коли людина, яка має в гаджеті додаток і зможе завдяки QR-коду зайти на сторінку, буде все прив'язано до нашої сторінки управління культури, до нашого вебсайту, і почитати більше про той чи інший будинок. Окрім кінотеатру «Модерн», такі таблички з'являться ще на 14 об'єктах культурної спадщини. Втім, перелік пам'яток значно більший. Цей список ми будемо коригувати. Тому що там є будинки, які вже втратили свою архітектурну чи історичну цінність, а є навпаки будівлі у нашому місті, які ще поки що не взяті в реєстр там нововиявлених об'єктів чи пам'яток історії. За декілька років таблички та QR-коди встановлять на більше сотні об'єктах. В першу чергу для містян, а вже потім для гостей Хмельницького. В першу чергу це для наших містян, які мають вивчити свою історію і зрозуміти, що наше місто – це не лише ринок, це і цікаві історії, цікаві легенди. І це, власне, одне з тих міст, де найбільше зразків модерної архітектури, просто є проблема з її от якраз збереженням. Ну і, відповідно, для наших гостей, які приїдуть і мають щось цікавого дізнатися про наше місто. Окрім цього, 28 квітня хмельничан дивуватимуть театральним перформансом та покажуть німе ретро-кіно. Втім, місто не перше розпочне туристичний сезон. До прикладу, стародавній Меджибір стартував дещо раніше. В цьому році музей планує зробити не тільки залучити саму фортецю, як головний туристичний об'єкт, а й саме містечко. Тому що багато пам'яток національного значення знаходиться на території містечка, а туристи не встигають чи навіть не знають, що вони там є. Дорогу до некрополя, стовпів ротонди чи Свято-Троїцького костелу вказуватимуть спеціальні таблички. Відтепер туристи дізнаються, що Меджибіж – це не лише фортеця, а містечко з цікавою історією. Щодо самого замку, то активний туристичний сезон тут розпочнеться у травні разом з ніччю музеїв. І в цьому році вона буде відрізнятися від попередніх. Тому що окрім тих подорожей в підземелля фортеці, окрім тих предметів, які тільки раз на рік виставляються, ми проведемо ще екскурсію в палаці Синявських, який зараз знаходиться на реставрації. І саме там ми покажемо, яким він стане, ну, я думаю, найближчих 5 років, коли там будуть вже відкрито музеї. У червні до Меджибожа завітають усі музейники країни. Кожен з них представлятиме свій музей. Себто за один раз можна побувати та побачити Україну в одному місті. Та вже тоді обирати маршрути майбутніх подорожей. У серпні – міжнародний фестиваль «Стародавній Меджибіж». А завершувати туристичний сезон буде жовтнева гарбузова ніч. Цього року вона буде ще грандіозніша, ще буде багато цікавіших конкурсів. І ще більше учасників і більше гарбузів буде приймати участь в цих конкурсах. Тому що ми навіть на території фортеці в цьому році теж висаджуємо гарбузи. І просто прямо з грядки вони будуть йти вже на ці різні конкурси. А також родзинка цьогорічного туристичного сезону – екскурсія «Стародавнім Меджибожем».
Люди зможуть побувати там, де зародилася релігія Баал Шем Това або хасидизм, куди їдуть паломники з усього світу, або побувати там, де Тадеуш Костюшко зустрічався зі своєю коханою Теклою Журавською, і ми віднайшли це місце, і ми всіх покажемо, де це відбувалося. Ось так ми чекаємо в цьому сезоні наших нових відвідувачів і завжди раді нашим старим друзям. У ці вихідні розпочав туристичний сезон і Кам'янець-Подільський. Цього року кам'янчан, гостей з України та світу дивували не історією, а спортом. А вже наступного тижня після відкриття турсезону спортивного у місті Надсмотрчем повернуться до традицій. Форпост, подільська турка, кубок повітроплавання, острів Семи Скарбів, опера в мініатюрі та республіка. Фестивальну карту цьогоріч розбавить старий новий ретрофест. Організатори кажуть, востаннє його проводили 9 років тому, а зараз відновили. Це фестиваль, який об'єднує за концепцією все, що пов'язано із стилем ретро. Це виставка старовинних автомобілів та реплікаторів, майстер-класи від авторестораторів, ралі на класичних автомобілях, стильна музика від джазу до рок-н-ролу, фото аксесуарів та вінтажного вбрання, битва діджеїв на вінілових платівках, цікаві конкурси і призи, улюблені пісні караоке від 20-х до 80-х. Краще, кажуть організатори, завітати до Кам'янця у червні, а найкраще, починаючи з квітня, взагалі не покидати місто аж до листопада. Більше про туристичний сезон у місті Надсмотрчем дивіться у наступних випусках підсумків тижня. Тетяна Кукуріка, Юрій Сова, Олександр Єван, підсумки тижня, телеканал «Ексклюзив».